проти влади. А мене Даша. І ми журналісти Main People. Я планую тут добре провести час, покататися на ковзанках та попити смачного какао. Ходімо зі мною. Зараз на годиннику 10:30, і все тільки починається. Позад мене ярмарка, і тут можна буде добре поїсти. І я замовила млинець з нутелли та бананом. Обіцяє бути дуже смачним. А я буду замовляти какао. Всім привіт, мене звати Евеліна, ми знаходимося на Різдвяній фабриці мрії. Тут можна купити подарунки та прикраси на ялинку і зустріти добрих ельфів. Вітаю! Добрий що день! Тут... Добрий день! Що ви тут робите? Працюємо, знайомимося з новими дітьми, граємося разом, проводимо чудову екскурсію по фабриці наших ялинкових іграшок. Значить, ми заходимо на екскурсію, у вас вітає спочатку чудовий кінозал, там де ви подивитесь нашу легенду. Даш, далі я не буду розповідати всі елементи нашої екскурсії. Далі на ваших очах робиться спеціальна іграшка. Прямо з вашою участю. Тобто ми разом робимо її все поступово. І у кінці ми проводимо всіх-всіх-всіх мрійників на майстер-клас, де ми можемо розфарбувати свою власну іграшку і забрати її додому. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звуть? Мене звати Фрея. Так. Приємно познайомитися. А що ви тут робите? Чим їх ви завлікаєте? Завлікаємо? Ми їх завлікаємо інтригою, містичними речами. Ми їх завлікаємо тим, що тут, саме на цій фабриці, можна дізнатися секрет здійснення найзаповітніших мрій. Це чудово. Приходьте на цю фабрику. Добрий день, як вас звуть? Мене звуть Сергій. Мене звати Евеліна. Чи подобається вам ця виставка? Так, тут дуже емоційно, ельфи. Я вже побував на виставці мрій. Там дуже велика ялинка,
там видувають всілякі іграшки новорічні. Мені дуже подобається ця виставка. Не холодно, але шикарно. Добрий день, мене звати Софія. Як вас звати? Андрій. Що ви тут готуєте? Бургери, картопельку, різні смачні делікатесики та пунш різдвяний. Дуже смачно. А що ви будете робити на Новий рік? Ну, напевно, тут будемо людям допомагати відпочивати і все таке. Вам подобається ця новорічна ярмарка? Так, дуже багато дітей розважається, веселяться. Ну, все, що треба для життя, все чудово. Дякую, до побачення. Вам подобається кататися на ковзанці? Ой, тільки страшно. Класно, але страшно. Як ви думаєте зустрічати Новий рік? Не знаю, ще не рішали. Вам подобається, що скоро буде День Святого Миколая? Да. Що ви хочете на цей день получити? AirPods наушники. Дуже гарний подарунок. Гаранку, вам подобається тут кататися? Да. А ви вмієте кататися? Тільки сьогодні навчу. А вам хтось допомагає? З тренером катаюся. А вам подобається? А вам не холодно? Тому що так прохолодно. Ні. Добре. Катаєшся не холодно. Да? Будемо мати на увазі. На цих штуках, які поза мною, ми будемо кататися з великої горки. Горка дуже велика і я не боюсь. Дівчата, вам сподобалось? Так! Мені сподобалося дуже кататися з горки, це було дуже круто. А мені сподобалося брати інтерв'ю ельфів. Мені сподобалась фабрика мрій. Мені особливо сподобалася велика ялинка в цьому році. Запрошуємо усіх на зимову країну мрій!